Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Крапля життя» з Нейзельберу. Ця монета присвячена благородній справі – донорству крові і слугує даниною шани донорам. Вона символізує єднання, особливо у важкі часи, коли одна доза крові може стати рятівною одразу для кількох людей. Презентація цієї монети відбулася в межах корпоративної донорської акції, під час якої працівники Національного банку долучилися до збору запасів крові для лікарень та госпіталів. Я теж періодично здаю кров, а ви? На аверсі монети в центрі композиції зображено об'ємну краплю крові, яку оточують схематичні фігури людей, з'єднаних рукостисканнями. Цей образ є свідченням благородної спільної мети – рятування життя. Від кожної фігури до центра кола рухаються стилізовані краплі крові, які символізують особистий внесок у донорство кожного небайдужого. Угорі по центру розміщено малий державний герб України. Внизу напис «Україна». Праворуч напис номіналу 5 гривень. Ліворуч рік карбування монети 2024. Праворуч в колі людей розташовано логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети на дзеркальному тлі праворуч розташовано напис «Життя», який стилізовано під систему переливання крові з голкою. Цей елемент символізує процес забезпечення кров'ю судин, що зображені внизу ліворуч. Стилізована крапля та напис «Життя» гармонійно поєднуються в назві монети – «Крапля життя». В умовах війни потреба в донорстві дуже велика, тому важливо не тільки донатити на дрони, а й здавати кров, щоб врятувати життя військових та цивільних, які постраждали від бойових дій. Оголошений тираж цієї монети – 75 тисяч штук, а фактично було випущено 50 тисяч монет. Реалізовувалась вона без сувенірної упаковки, хоча на презентації була з нею. Вартість монети в НБУ складала 165 гривень, а після зміни політики реалізації монет банками-дистриб'юторами, там вони продаються значно дорожче. Для порівняння, в Пумбі вона продається за 410 гривень. Також ще була випущена срібна монета номіналом 10 гривень, тираж 5 тисяч штук. Але вона досі не була в реалізації в НБУ. По каталогу НБУ її вартість складає 3221 гривня. Але поки вони її запланують реалізовувати, ціна може змінитись. Напишіть, чи плануєте ви купувати срібні варіанти монет, бо ціни на них останнім часом зросли. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.